Christmas. Всім привіт! Нарешті телепрограма «Дитячий гір» приїхала у місто Тернопіль. Мене звати Настя, і сьогодні я вам розповім найцікавіші дитячі місця у моєму рідному місті. Мене звати Віка, мені 13, і сьогодні ми з командою Many People тестуємо моє рідне, файне місто Тернопіль. Зараз ми знаходимося у студії візажу «Помада» і перевіримо якість їхніх послуг. Всім привіт, мене звати Настя, мені 10 років. Зараз мені зробили чудовий мейк і далі будуть робити запис. Мене звати Ірена, мені 10 років. Кожна дівчина хоче почувати себе на всі 100 і виглядати як королева. Сьогодні ми з командою Main People приїхали перевірити студію візажу «Помада» і поділитися своїми враженнями. Привіт, мене звати Поліна і мені 12. Зараз я знаходжуся в салоні візажу «Помада». Мені дуже подобається, який мені зробили макіяж. Моє обличчя просто сяє. Всім привіт! Мене звати Анастасія, мені 10 років. Хочу поділитися своїми враженнями. По-перше, я звернула увагу на сучасний та модний інтер'єр. Мені дуже сподобався персонал, він дуже приємний. Також мені зробили дуже гарну зачіску. Вам найбільше подобається у своїй сфері? Перевтілювати жінок і дарувати їм красиве щастя. Скажіть, будь ласка, скільки часу існує ваш салон? Салон існує вже 7 років. З вами дуже приємно спілкуватися. У вас дуже гарний і дружній колектив. Тут працюють справжні професіонали, і ми вас рекомендуємо. У самому центрі міста знаходиться мальовничий Тернопільський став, а на його набережній розташований ресторан «Максим», який ми зараз перевіримо. Ходім зі мною! Всім привіт, мене звати Женя, мені 12 років, я в цьому закладі вперше, і зараз ми перевіримо, як тут смачно готують. Дали традиційну дитячу страву – курячу котлету та пюре. Зараз ми скуштуємо. Я ще не бачила, що по піці був банан і шоколад і клікований сироп. Це дуже смачно. Я рекомендую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як довго працює ваш заклад? Доброго дня. Наш заклад працює з 97-го року.
Цього року нам 22 роки. Досить часто приходять до вас дітки? Так, часто, особливо у літній період. У нас є дитячий майданчик, розташований коло нашої тераси, так само веранда-ресторан. В нашому закладі є для дітей рекомендоване меню, дитяча кімната, ми її відкриваємо незабаром, а також у нас є дитяче караоке. Дякую. Також хочемо поділитися з вами своїми враженнями. Перше, на що я звернула увагу, це інтер'єр. Адже тут гарні меблі, панорамні вікна та високі стелі. А ще тут дуже хороший обслуговуючий персонал і також оригінальна подача страв. Мені сподобався цей заклад. Я покуштувала солодку піцу і мені вона сподобалась. Тут нам дуже сподобалося. Смачна кухня, приємна атмосфера. Ми вас рекомендуємо. Кожна принцеса мріє про свого чарівного поні. Сьогодні ця мрія здійснена. Ми приїхали у центр кіноїзди Байков. Мене звати Віка, і я розкажу дещо цікаве. Доброго дня! Чи важко доглядати за конями? Ну, в принципі, важко доглядати. Наш робочий день починається з 7:30 до 7:00 вечора. Але ми надзвичайно любимо свою роботу, тому що це і спілкування не тільки з людьми, це і спілкування з великими, м'якими, спокійними і приємними тваринами. І насправді це спілкування неможливо порівняти ні з чим, тому що ми подвійно щасливі. Є і люди, є і коні, тварини. Для того, щоб зігрітись, ми вибрали файну кав'ярню у самому центрі міста. Та кава. Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється ваш заклад від інших кав'ярень цього міста? Ну, в першу чергу, наш заклад називається Такава. Чому Такава? Тому що це має бути саме Такава. В нас найкраща кава в місті. Також у нас дуже багато всяких різноманітних чаїв, коктейлей, різноманітних напоїв. І ще у нас дуже смачні десерти, які підходять і дорослим, і маленьким діткам. Сьогодні був дуже емоційний день. Ми були в салоні краси, в кінному комплексі, в ресторані. І також пили смачну каву в кав'ярні. Мені дуже сподобалося в кінному комплексі. Незважаючи на те, що було дуже холодно, ми їздили верхи на конях. І це незабутні емоції. Сьогоднішній день був неймовірний. Багато вражень. Я знайшла нових друзів. Сьогодні ми побували в багатьох закладах. Найбільше мені сподобався ресторан «Максим». Смачна кухня та хороший інтер'єр. Після навантаженого дня нас зустріли ота кава, пригостили смачними десертами та какао. Бути журналістом дуже цікаво. Main People, приїжджайте до нас ще!